Вона передбачає собою роботу на протязі всього навчального року в різних напрямках. Це і медична підготовка, і військова справа, стрільба, стройова підготовка, і вивчення історії рідної країни, і творчі конкурси різні. Тобто всі наші історичні дати, свята можна теж проводити в рамках цієї, включати і проводити вже як систему виховання в рамках цієї гри. Саме ідейна складова всієї гри – це якраз системна освіта протягом усього навчального року. Ніколи ви не виховаєте там ні патріота, нікого, якщо ви один раз вивезете на рік дітей там на 3 дні в районі, або хай там навіть в області на тиждень в ліс, в табір, навіть якщо самі найкращі будуть у вас програми, все відкатали, добре, красиво, все добре, пташечку поставили, начебто зробили. На виході що?